Про специфічну активність на кордоні з Білорусі повідомив днями президент Зеленський. За його словами, Росія намагається втягнути Білорусь в будь-яку агресивну активність проти України. Проте, за даними керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, з боку Мінська зараз можливі лише дрібні провокації. От чи точно? Бо, знаєш, тут багато вже наших громадян хвилюються. Що там за заворушка така з того боку Білорусі? Ми вже, знаєш, уже ж як... От якраз плавали, знаємо, як то кажуть. Точно. Але ж в Білорусі спробуємо розпитати. Сергій Бульба, засновник першого воєнного братства Білорусі, опозиціонер, до нас доєднується. Пане Сергію, раді вас бачити, вітаємо. День добрий, взаємно. Пане Сергію, готують полігони в Білорусі, готують маршрути, є артилерійські навіть позиції. Як ви вбачаєте, для чого такі дії, наскільки це серйозно і до чого це може призвести? Ну, глядите, я застаюся, якби так, при своєму розумінні, що білоруське військо все ж таки рихтується для заходнього накерунку, не для України. Та активність, яка відбувається близько від української межі, вона більш зв'язана з, скажімо так, со страхами Лукашенки, то, що з українського боку нехто може зайти наоборот. Глядите, вот все, что называется дороги, ну да, вокруг Гомеля будують кольцевую дорогу, її будують уже годов 20. Грошей в бюджеті нема. Дамбу будують каля Гомеля. Це так само можна віднести до підрихтовчих дій, коли якби так не спробувати розібратися. А насамрэч, у принципі, каля у вас на українському кордоні білоруси організують ще некалькі погранзаставів. Это раз. По-другое, глядите, литерально у 5 километрах от Гомеля, ну и в глубине у их ближе до украинской межи есть якби свои позиции. Организуется 4-я бригада сил специальных операций белорусской. Вот под її робиться на сьогоднішній день інфраструктура, яка натурально може бути з Киргизстана, скажімо так, ну, як і для підрихтовки білорусів, так і для підрихтовки тих же росіян, русаків. Что небезпечно, разумеется, небезпечно то, что Россия может поспробовать, як бы так, зробить провокацию супроть белорусов. Причем зробить это под выглядом, что это Украина зробила. Вот самое элементарное, глядите, коли, наприклад, Россия запустить дроны, скаже, что, в принципе, ну, зробить маршрут, як воно виглядало, що от вони зайшли на українську територію, потім якби верталися і розгромили некий, наприклад, об'єкт навіть військовий на білоруській території. Тобто скажуть, о, глядите, Україна переступила всі межі, Україна почала якби так війну. А от це от цілком не виключено, цілком вірогідно. От наколькі я оперативно маю інформацію, сьогодні був арештований у Чорнобильській зоні чоловік, який швендувся там, видавав собі. Він каже, що він росіянин, що він заблукав там. Я не ведаю, чому все це закінчиться. Але ж білоруси пильнують, каб сапраўды, каб росіяни не зробили ніякої провокації двома українцям. Тому що вони розуміють, що буде спроба якби втягнути у війну. А для диктатора Лукашенка це найменше все потрібно. От у чому дело.